Такою вона була до, а такою стала після. Марія Нерпас із Теребовлянського району стала першою учасницею новоствореного проекту «Мільйон відтінків перевтілення», який започаткували в одному із тернопільських салонів краси. Допомагати ставати красивішими тим жінкам, які не мають на це можливості, ідея власника салону Миколая Онищука. Він розповідає, ріс у бідній сім'ї, у 4 роки втратив батька. Коли подорослішав, зародилась мрія. Я бачив, як моя мама важко працювала, і в певний період вона забула про себе як про жінку, перестала себе доглядати, так як, в принципі, і не мала можливості. І так Бог дав, що мені зараз я маю можливість людям допомогти, і мені це практично нічого не коштує. За освітою він вчитель початкових класів, але в один момент вирішив зайнятися тим, що давно подобалось, і пішов на перукарські курси. Трохи пізніше відкрив власний салон. Бажання допомагати іншим з'явилось саме собою. В принципі, я з дитинства, мені подобалась фраза «Шукаючи щастя для інших, ми знаходимо своє». Я справді отримую задоволення, коли я роблю людям подарунки, якщо я можу комусь допомогти. 52-річній Марії Нерпас взяти участь у проєкті запропонувала донька. У минулому жінка перенесла онкологічне захворювання, опісля довго не могла оговтатись. Так, каже, мамо, ти би хотіла щось змінити, а тут я чисто себе запустила в цьому стилі. Ну, я так, давай, в шутку. Потім вночі вона дзвонить, каже, мамо, запрошую тебе, їдь, попробуй. Ну, я приїхала, залишилась дуже задоволена цим. Я рада, що я погодилась. Марія каже, змінилась не лише зовнішньо, а й внутрішньо. Тепер починає будувати нові плани на життя. Крім нового макіяжу, зачіски та сукні, їй подарували і сертифікат на безкоштовне обслуговування у салоні. Ну, напевно, коли жінка дивиться в дзеркало і сама собі подобається, це вже і внутрішньо вона теж собі подобається, стає, ну, напевно, більш впевненішою, почувається, як то кажуть, по-жіночому щасливою. Працівники салону ініціативу власника сприйняли позитивно. Героїні працювалася дуже добре, приємна така жіночка. Змінити так особо нічого і не було, тому що природній колір дуже гарний. Просто вирішила підкреслити, додати більш об'єму, глибину і просто чуть-чуть світліше. До проєкту планують залучити фотостудію та стоматологію. Долучилась і тернопільська дизайнерка Наталія Белякова, сукню якої і обрали для Марії Нерпас. Таке платічко, дуже гарне. Давайте ще приміряємо червоне. Червоний також вам пасує, як на мій погляд. Він вас освіжає, але давайте ще попробуємо, коротеньке в нас є. Ви мініатюрна, можливо, вам підійде. Це також гарний. Щомісяця тут планують перевтілювати нову героїню. Для цього шукають жінок, які у скрутному матеріальному становищі та важких життєвих обставинах, які не можуть собі це дозволити без вікових обмежень. Звертатись можна на Facebook-сторінку Миколая Онищука.